Фракція «Народного фронту» наполягає на якісному законі про Вищий антикорупційний суд. Ми пропонуємо до другого читання внести до нього правки згідно з рекомендаціями Венеційської комісії. Перше. Включити представників міжнародних партнерів у процес відбору суддів. ВККС України матиме повноваження остаточно схвалювати кандидатів у судді. Однак, вона не зможе ігнорувати недовіру, висловлену громадською радою. Друге. Юрисдикція антикорупційного суду має відповідати юрисдикції НАБУ і САП. Третє. Відкинути надмірні кваліфікаційні вимоги до кандидатів в антикорупційні судді. 5 років стажу для суддів не потрібно в суспільстві, яке тотально не довіряє суддям. Судові та апеляційні рішення також ухвалювати зможе кожен суддя, який пройшов процедуру відбору. Четверте. Антикорупційний суд має бути не лише створений на папері, а й постійно дієздатним. Мусимо забезпечити всі законодавчі, необхідні для повноцінного старту діяльності суду ініціативи. Щойно законопроект буде ухвалений. Тому сьогодні голосуємо за внесення в порядок денний, доручення комітету розглянути і за перше читання. І починаємо створювати антикорупційний суд.